У команді Арсена Мірзояна є тернополяни. Від них, а також із прохань про допомогу в інтернеті, довідався Арсен Мірзоян про боротьбу з хворобою Толіка Головатого. Тому й вирішив дати благодійний концерт у Тернополі. Більш цікавить мене адресна допомога, коли я можу власне передати гроші, а не зв'язуватись ні з якими там фондами і тому подібне. Я не скажу, що зараз ми зберемо великі гроші з концерту. І тут сама подія – привернути увагу власне тих людей, які дійсно можуть допомогти. Може, їм так само буде небайдужа ця історія, і вони долучаться до нас. Концерт у Тернополі для допомоги у лікуванні Толіка Головатого – не перша благодійна акція за участі Арсена Мірзояна. Першою і успішною була допомога дівчинці Поліні. Складна операція пересадка печінки – 105 тисяч євро на той момент, але ми їх зібрали майже за місяць. Дуже багато людей відгукнулось і зараз маємо щасливу усміхнену дитину і щасливих батьків.